Це про масштаб особистості? Вам хотілося чогось більшого? Мені було цікаво спробувати взяти якийсь виклик. Київ точно був для мене викликом. Дуже важливо от саме мені взятись за те, щоб додати свій голос до того, що це насправді неправда. Це було дещо наївно, напевно. Вам не комфортно говорити про свої досягнення? Ну, скоріше, так, аніж ні. Коли хтось мені намагається щось пояснити в цьому житті, як мені жити, коли я впевнений в тому, що це неправильно, у мене вже дуже добре напрацьований цей рефлекс, коли я точно це не акцептую, вступаю у боротьбу. Як забезпечується прозорість? Всі моніторять все, всі бачать все. Топ-чиновник Арсен Жумаділов наживається на їжі для ЗСУ. Ага. Це на мене не справляє жодного враження. От абсолютно точно. Жодного. Не має бути в українському суспільстві жодної ознаки ксенофобії. Але, на жаль, вона є. І це ніколи не скінчиться. Салям алейкум, вітаю, це обличчя вільного Криму. По-перше, вас хочу закликати, щоб ви поставили вподобайку, написали коментар і підписались, якщо ще не підписані. Це буде останнім відео в цьому році. І сьогодні мій гість – генеральний директор Державного оператору тилу Арсен Жумаділов. Салям алейкум. Алейкум салям. Чохсагунас Вахатерган Назичун. Дякую, що приділили час. Ми знаємо, що у вас надважлива робота і дуже мало часу. І нам дуже приємно, що ви погодились. Дякую за запрошення. Арсен Бей, ви народилися і зростали в Криму. Що для вас означало народитися, власне, і рости на своїй батьківщині? Народитись і зростати в Криму в доокупаційні часи. Я так розумію, що зараз не сильно ситуація змінилася, може ще й погіршилась. Для мене особисто означало, напевно, боротьбу. Бо я пам'ятаю вже з дитячого садку в своєму житті епізоди, коли до мене звертались як до ти татарин, такий-сякий, ти чимось інший від нас, ти відрізняєшся, і тому щось тобі буде непереливки за це. І з цим я зростав із розумінням того, що я це не терплю, я завжди включався у боротьбу, дуже багато бився, у садочку, власне, в школі і так далі. Це з одного боку. З іншого боку, це не було миттєво відразу, але десь уже в юнацтві мені було дуже приємно, що я зростаю на землі своїх прадідів, скажімо так, на землі своїх пращурів. Я вчився в школі, яка знаходиться в долині тієї річки, звідки, власне, є походженням мій рід по мамі. І тому це розуміння землі, з якою ти дуже близький, це теж щось, що я взяв з собою. А як так сталося, що ваша родина так рано приїхала в Крим? Мій дід по мамі, він дуже рано повернувся, ще десь в 73-му році. Це одна з перших хвиль. Дуже довго жив без прописки в Криму, було дуже складно. Мій батько, після того, як він залишився сиротою, так би мовити, він теж всіми правдами, неправдами приїхав в Крим в 75-му році, якщо не помиляюсь, і вони там уже з моєю мамою вони познайомились. І не тільки я 85-го року, але і мій брат, який старший за мене. Ми народились в Криму, дійсно. Ви навчалися в одному навчальному закладі, про який в Криму ходили легенди. Я, навчаючись в школі, реально чула, що там якісь генії навчаються. Я зараз говорю про Танківський ліцей. Але зараз, коли ви мене бачите, ви точно розумієте, що то був фейк. Да нічого. Я жартую. Ні, насправді. Я думала, боже, я так хочу познайомитись з кимось з того ліцею. Що ж це за діти такі? Чи ви тоді відчували якусь особливість? Ви ж, напевно, чули, що танківські діти, учні, які там навчаються, вони вважаються надрозумними якимось. Звісно, чув, але знаючи, хто там реально навчався, звісно, у нас такого міфу не було, що ми там всі генії. Бо точно не всі генії. Дуже різні ми всі були, але в тій школі, що для мене особисто було дуже цінно, це те, що в тій школі ми, кримські татари, становили чисельну більшість.
І це було, напевно, єдине середовище, в якому в тодішньому Криму я, будучи кримським татарином, я відчував себе в позиції, що от ми є більшістю. От те, як ти виглядаєш, те, як тебе зовуть, те, якою мовою ти говориш, або принаймні там, та мова, якою говорять твої дідусі, бабусі, що це і є нормою, це є нормальним, це є прийнятним. Бо я зростав в Сімферополі, який дуже русифікований, як ми розуміємо, да? І я завжди зростав із відчуттям, що я дуже сильно відрізняюсь. Да? Там, і за своїми формальними, так би мовити, характеристиками, ознаками, тобто моє ім'я, прізвище там, і так далі. Ззовні я не сильно схожа на слов'янина, так би мовити. А в танковому, от такі, як я, от ми були нормою. І це було дуже, дуже потужне відчуття, коли ти розумієш, що от те, який ти, це є нормальним, це є класним, це є таким, що є притаманно більшості, яка і встановлює правила в тій школі. Ну, вам як дитині було комфортно? Мені було суперкомфортно. Ви ж спочатку, я так розумію, пішли в звичайну школу, так? Да. Чим відрізняється взагалі система освіти в Танківському і в звичайній школі? До 6 класу включно, дійсно, я вчився в одній з сімферопольських шкіл. Там я тоді знав лише ще одного кримського татарина, окрім себе, який на той момент вчився в тій школі. Тобто нас було всього двоє на всю школу. В танкове ми всі вступали, складаючи іспити вступні. Вони були у формі тестів. Там, я пам'ятаю, точно була математика, там що ще, напевно, було, вже не пригадаю. І лише 40 осіб зі вступників, вони, власне, допускалися до навчання. Я тоді пам'ятаю, коли ми вступали, конкурс був десь чи 20, чи 30 людей на одне місце, щось таке. Я вже точно не пригадаю, це було дуже давно, 97-й рік. Чим в танковому суттєво освіта відрізнялась від того, що в нас було в школі, і що там, в інших школах, це те, що в танковому ми дуже багато уваги приділяли двом, по суті, дисциплінам – це математика і англійська мова. І, в принципі, всі ті, хто є випускниками танкового, тієї школи, про яку ми говоримо, вони, як правило, добре володіють англійською мовою, і, як правило, у них все добре складається і склалось надалі з точними науками, так би мовити. Я б ще одне відмітила – дуже класна дисципліна. Чи, можливо, мені так здається? Я думаю, що це якраз таки десь ближче до міфів і таких поширених уявлень, які не факт, що так воно дійсно було. А як було дійсно? Було дуже по-різному, слухайте. У нас були класи, де були дуже хуліганські якісь такі правила. Були, дуже багато було різних подій, які дуже складно всі якось звести під словом, що це хорошо дисциплінована якась школа. Згодом ви, коли вже закінчили, вирішили їхати в Київ вступати. Власне, ви тут навчалися, згодом ви поїхали навчатись в Лондон. Чому це відбулося отак? Київ, Лондон. Чому ви не вступали в Криму? І що вам взагалі дала ця закордонна освіта або освіта поза Кримом? Я в Криму вступав, насправді, і вступив. Я в Криму вступив в медичний університет наш, на лечфак, без хабаря. Тоді, в 2002 році, це було дуже незвичайно, але навіть тоді, я пам'ятаю, я потім вже про це згадував, що це теж було через боротьбу. Бо мені тоді поставили низькі оцінки по іспитах, по яких я був впевнений, що я все правильно відповів. Я пішов в комісію з оскаржень. Вони взагалі були здивовані, що хтось скаржиться. І не просто скаржиться, а дійсно там вимагає від них, щоб мені показали, де саме мої помилки, бо я впевнений, що я все правильно написав і так далі, так далі. І на останньому іспиті вони мені вже чесно поставили 5. І дійсно я був включений в списки тих, хто вступив на бюджет без хабаря на лечфак. Звісно, мої батьки були дуже щасливі з того, бо вони зараз буде в нашій родині лікар, все супер. Що ще потрібно? Тобто, як ви знаєте, кримські татари, ми часто
Так, у нас дуже із великою повагою дивляться на лікарів, на вчителів. Вчителі більш історично, лікарі більш вже така сучасна практика, що вони добре заробляють, вони шановані члени суспільства, як правило. Але мені стало цікаво поїхати і подивитись, що взагалі в світі відбувається, так би мовити. Я пам'ятаю, тоді було дуже мало грошей на те, щоб кудись взагалі їздити, але в Києві іспити в Києво-Могилянську академію, на відміну від іспитів до, наприклад, Шевченка, чи НАУ, чи КНЕУ, чи що завгодно, складались за один день. Тобто ти приїхав, склав іспити, ти поїхав, і за тиждень тобі вже кажуть про результати. Да? І це теж була система тестування. Тоді ще не було ЗНО і так далі, це все ще доісторичні часи. Так от, в Київ я приїхав, склав той тест. На один день це невеликі витрати, лише на дорогу. І вступив сюди у Могилянку, і коли я вже обирав між Могилянкою і медичним в Сімферополі, я насправді обирав між Києвом і Сімферополем. І звісно, що мій вибір був на користь столиці. І далі так само, коли в Києві вже закінчив навчання, теж стало цікаво, що там взагалі в світі відбувається, тому що тут я вже, напевно, зробив все, що міг. В танковому у мене була золота медаль, тут у мене був червоний диплом. Я такий, а що там ще є? І тому я вирішив вступити за кордон, вступив у Лондонську школу економіки, яка була найтяжчим моїм навчанням, дійсно, дуже складно. Набагато важче, ніж будь-що, що було тут. Тобто я там, наприклад, за один рік я прочитав, і не просто прочитав, а дослідив і осягнув літератури більше, ніж за 5 років навчання тут, однозначно. Але там так само із відзнакою закінчив, і десь на тому етапі я собі поставив, напевно, крапку з комою навчання, в тому сенсі, що, в принципі, все, що стосується навчання, на тому етапі я для себе зрозумів. А чому ви кажете, що тоді вибір був зрозумілий, в бік столиці, Да. що ви поїдете сюди? Чому сюди? Тому що це про масштаб особистості, вам хотілося чогось більшого? Мені цікаво приймати якісь складні челенджі. Тобто щось, що тобі кидає виклик і що тебе перевіряє на міцність. В Сімферополі мені не виглядало, що то був би виклик. Тобто мені виглядало, що якби в Сімферополі я залишався на навчанні у Лячфак, то я би, напевно, йшов би якоюсь абсолютно зрозумілою дорогою. Вона хороша, нормальна, це абсолютно гідний шлях, і багато хто його проходить. Але мені було цікаво спробувати взяти якийсь виклик. І Київ точно був для мене викликом. Я точно зараз не хочу порівнювати і говорити, що в Україні освіта гірша, ніж десь за кордоном. Точно гірша, це правда. Насправді я хотіла більше спитати про, що окрім освіти ви там здобули, можливо, це якесь інше світобачення. Що за кордоном такого, що ви привезли сюди як досвід? Напевно, перш за все, і це, до речі, і Могилянки стосується, але у Лондоні я це побачив прям дуже так виразно, це чесність. Чесність людей по відношенню до, перш за все, самих себе, до справи, яку вони роблять. Тобто, якщо у нас тут дуже часто якісь викладачі, професори, вони можуть одні й ті самі лекції з року в рік їх читати, не змінюючи ті матеріали, не переглядаючи нову літературу. І вони роблять вигляд перед тими студентами, які не обізнані, не освічені, що це хороший матеріал, а студенти вони не можуть це перевірити. Вони не знають. Да? Вони, в принципі, щойно зі шкільних парт, для них будь-що, що ти їм кажеш, а я це точно знаю, бо я сам уже певний час у Могилянці викладаю, для них будь-що, що ти їм даєш, це щось нове, цінне, вони не можуть його порівняти з чимось іншим. В Лондоні, коли я побачив, як професура, як вона готується до своїх лекцій, як вона готується до семінарів, це геть інший підхід. Тобто вони чесні перед своїми студентами, що те, що вони дають своїм студентам, це найкращий матеріал на цю тему. Це найбільш актуальний матеріал на цю тему.
це точно цінно для них, це точно важливо для них. Тобто вони не відіграють номер, знаєте, от як є такий вислів. Да? Тобто вони не грають, що так воно насправді, а так воно не є. Да? Вони дійсно в це вкладають зусилля максимально. І так само вони від тебе вимагають цих зусиль. Якщо ти намагаєшся за рахунок загальної ерудиції, за рахунок того, що ти на лекції щось почув, десь там вставити якісь там 2-3 фрази на семінарі, і ти думаєш, що це зарахують тобі як активність, тобі там плюсик поставлять, а наприкінці семестру тобі автоматом якусь там 5 поставлять. Так воно не буде ніколи. Ти точно маєш все осягнути, маєш все перечитати. Якщо ти цього не зробиш, ти не цікавий на семінарах. Якщо ти цього не зробиш, то іспити сконструйовані таким чином, що ти їх просто не складеш. І це якась така абсолютна чесність. Це перше. Друге, звісно, в Лондоні дуже багато різних людей за походженням, за уподобаннями, за світоглядом і так далі. Тобто ти бачиш і ззовні, як завгодно інакше, дуже різних людей. Всі вони між собою спілкуються, всі вони між собою взаємодіють. Це абсолютно точно тобі знімає. Якщо і були якісь шори на тому етапі, я вже не пам'ятаю, але це точно знімає якісь шори щодо того, що там є якісь більш правильні люди, менш правильні люди. Ти точно абсолютно всіх після того приймаєш. Ви після цього повернулися в Крим. На певний час. Як 14-й рік змінив ваше особисте життя? 14-й рік змінив його суттєво, докорінно, так би мовити. В 14-му році, в принципі, все те, що було до того, воно якось залишилось у минулому. Я перегорнув ту сторінку. Ми із дружиною тоді ми виїхали з Криму сюди, в Київ. І якщо до 14-го року, після повернення з Лондону, я повернувся у 9-му році, да, там, з 9 по 14 роки я працював у бізнесі, як в Криму, так і в Центральній Азії. Тобто це завжди було не про публічну службу, то в 14-му році стало зрозуміло, що дуже важливо було донести голос, в тому числі кримських татар, тут на материку і в світі, про те, що насправді ми в Криму там не закликали отой референдум. Ми не закликали росіян. Це зараз всі це розуміють. А в 2014 році було поширене уявлення про те, що от в Криму вони хотіли там цю Росію, і тепер хай вони її і смакують. Тепер їм хай камені на голову і так далі. Тобто та пропаганда, яка працювала на те, щоб скласти уявлення, що ми самі в Криму те хотіли, вона досягала свого успіху навіть тут, в Києві. Тобто було таке уявлення, що вони там самі в Криму це захотіли. Що це не агресія Росії, а волевиявлення тих, хто там живе. І я тоді відчув відповідальність, напевно, що оскільки я знаю в Києві багато кого, хтось знає мене, дуже важливо саме мені взятись за те, щоб додати свій голос до того, що це насправді неправда. Це було дещо наївно, напевно. Що це було так дуже, дуже важливо. Чому ви кажете, що це але по результату, вже 10 років по тому, ми у 24-му році, можна сказати, що в принципі це все не дарма. Тобто я не можу сказати, що я шкодую про те рішення виїхати з Криму. Я не можу сказати, що я щасливий з того рішення, бо я тепер уже, коли точно повномасштабна війна почалась, не в'їзний в Крим. Тобто я не можу сказати, що я щасливий, що я туди не можу заїхати. Але точно не шкодую, бо в принципі, та функція, яку я взяв на себе, вона мною в якійсь мірі виконується, так би мовити. Вам не комфортно говорити про свої досягнення і про те, що ви вважаєте, не знаю, щось своєю місією? Бо коли я у вас питала, чому так, ви сказали, я приїхав, я відчув, що я маю стати голосом, ви якось змінилися в обличчі. Це надто пафосно, мені здається. Я не люблю пафос. Я люблю якісь справи конкретні, коли ти щось кажеш і конкретно це виконуєш. Тобто станом на сьогодні я не можу сказати, що
я точно став голосом, це Крим, що тепер всі знають, що в Криму насправді і далі, далі. Тобто це було б надто претензійно з мого боку. Але те, що я, напевно, зробив свій внесок в цю справу, в тому числі внесок у те, щоб Україна як держава стала сильнішою, скоріше так, аніж ні. Тобто навіть якщо взяти, я в той день це думав, мій досвід у медичних закупівлях України, тепер тут у державному операторі тилу, то за ці ось там 4-5 років я і мої команди, ми провели закупівель на суму десь в 100 плюс мільярдів гривень і заощадили державі десь 25-27 мільярдів гривень. Заощадили за ці роки. Це досить непогана сума. Це досить серйозний, хороший результат, який вдалося досягнути, зробивши, так мовити, свій внесок в те, щоб українська держава стала сильніша, спроможніша для того, щоб в тому числі вести свою боротьбу із російським агресором. А ми точно, як кримські татари, ми маємо в цьому свій природній інтерес, щоб Україна встояла, і не просто встояла, а й зруйнувала Росію. В 2019 році ви були призначені в медичні закупівлі. І, власне, тут я б хотіла вас питати, от що ви вбачаєте своєю головною перемогою там? Після себе ви залишили достатньо потужну команду, після вас там працював і доволі успішно Едем Адаманов, наш співвітчизник. Я в якомусь інтерв'ю чула, що ви говорили, що ви дуже любите кризисні ситуації, і ви дуже любите оце понервувати, вам треба завжди туди, де супер складно. Да, єдине, що я це казав ще до того, як ми запустили державний оператор тилу, то на тому етапі, особливо в ковід, от якщо ви пригадаєте, ковід це був етап, коли дуже багато грошей держава витрачала на те, щоб забезпечити всю країну всім необхідним. Да? Тобто, от якщо сьогодні всі говорять про оборонний бюджет, як найбільший бюджет країни, який використовується в тих чи інших цілях, то коли був ковід, всі гроші йшли на медицину, на сферу охорони здоров'я. Тому, звісно, там було дуже багато інтересів. Були люди, які намагалися свої приватні інтереси видати за публічні і їх просунути у незаконний спосіб. Чому вдалося цьому опанувати? Напевно, тому що я з Криму, з дитинства хтось щось мені намагається пояснити, як мені треба жити і так далі. Це було в Криму, це було пов'язано із ксенофобією, тут це вже пов'язано із деякими іншими цими міркуваннями. Коли хтось мені намагається щось пояснити в цьому житті, як мені жити, коли я впевнений в тому, що це неправильно, у мене вже дуже добре напрацьований цей рефлекс, коли я точно це не акцептую, вступаю у боротьбу. Хто б це не був, незалежно від посад, незалежно від того, хто ця людина, яка вона, скільки в неї грошей, влади і так далі. Якщо я розумію, що зі мною правда, я точно йду до кінця. Це було там, так само це тут. Це є ключове. Тобто ти чесний по відношенню до себе, до людей, які тебе оточують. Ти просто робиш свою справу. Які зміни ви встигли запровадити в управлінні саме медичними закупівлями, і що з цього ви вважаєте найбільш успішним, якщо так можна говорити? Медичні закупівлі, в принципі, це перша агенція такого типу, яка взяла дуже великий бюджет і виконала його, тобто виконала програму, провела всі закупівлі, поставки в спосіб абсолютно прозорий, без корупції. Так що всі стейкхолдери, тобто всі ті, хто спостерігали за тим, як ці закупівлі відбувалися, вони всі переконалися в тому, що це хороше рішення. Тобто, коли є якісь у держави великі витрати на ті чи інші закупівлі, їх не потрібно тримати десь під покровом якихось міністерських кабінетів, якимось чином їх виконувати так, що потім до цього дуже багато питань. Навпаки, це треба виокремлювати в іншу структуру, підсвічувати її, робити прозорою. Туди запускати команди, які вміють, знають і які мають належний морально-етичний підхід до того, що вони роблять. І медичні закупівлі України, вони показали, що це є правильний рецепт.
Тобто, що це потрібно робити. І, власне, коли вже ми увійшли у повномасштабну війну, то Міністерство оборони і з Агенцією оборони закупівель, та яка закуповує зброю і військову техніку, і з нами, з державним оператором тилу, воно, по суті, воно взяло лікала медичних закупівель України при МОЗ і їх екстраполювало в свою систему. Як таку модель. Да, оцю модель. Тобто воно показує свою ефективність. От те, що нам вдалося у медичних закупівлях, це показати ефективність цієї моделі. І зараз ця модель вона поширилась уже на сферу оборони. Зараз вона буде поширюватись ще активніше на відбудову. Тоді, коли відбудова це питання стане більш актуальним. І, в принципі, я знаю, що дуже багато міністерств вони ці питання розглядають, щоб повторювати саме те, що ми зробили в медичних закупівлях. Ми вже заговорили про ДОТ. Трошечки більше року ви на посаді генерального директора. Якими є основні завдання цієї структури? Основне ключове завдання – це забезпечити безперебійне, безперервне постачання всього того, за що ми відповідаємо для Збройних сил України. От ми відповідаємо станом на сьогодні за харчування, за речовку і за пально-мастильні матеріали. Наша задача забезпечити, щоб у військах це було своєчасно, в повному обсязі і якісне по всіх 3 програмах. Оце наша головна задача. Те, що ми при цьому робимо економію, наприклад, або те, що при цьому ми завчасно оголошуємо закупівлі, тобто ми дуже багато впроваджуємо заходів, які самі по собі є цінними, це все воно стоїть на службі цієї мети, да? Тобто забезпечити своєчасне постачання, щоб у військах воно було. І це досить складна задача насправді, бо нам недостатньо просто закупити за хорошою ціною. Ми маємо переконатися, що ми провели цю закупівлю завчасно. Маємо переконатися в тому, що наші контрагенти вони виконають те, що на них покладено, теж належно, що у військах у цей час у них буде чим заправляти свої автівки, чим харчуватись, у що вдягатись. Ось те, що ми робимо, це насправді досить складно, бо ми не просто закупили і прозвітували, що от ми уклали контракт по хорошій ціні, і все, власне. А далі вся відповідальність на постачальнику, тобто коли він привезе, чи своєчасно, чи не своєчасно, це вже нас не цікавить. Тут не так. Ми зацікавлені в тому, що воно у військах воно було. І це дуже сильно впливає на те, як ми будуємо свої закупівельні стратегії, як ми виконуємо контракти, як ми слідкуємо за поставками, як ми контролюємо наших контрагентів. Це дуже багато кропіткої роботи, це дуже багато дуже такої скрупульозної роботи з даними, які ми збираємо по всіх контрактах. Ми вклали десь майже 700 за цей рік. З тим, щоб ми точно переконували, що на кожному етапі, на кожній ланці по поставках у нас все виконується належно. Як забезпечується прозорість? Якраз таки по нашій номенклатурі, у нас вона тилова, майже все торгується в електронній системі Прозоро. Тобто все те, що ми робимо, воно знаходиться під дуже великою увагою з боку суспільства, держави. Так. Всі моніторять все, всі бачать все. Суспільство у нас дуже наелектризоване, любить, коли щось десь зрада якась. Тому будь-який сигнал про те, що щось десь ми закуповуємо, наприклад, за цінами вищими, ніж на ринку, воно відразу підхоплюється з таким апломбом, що це зрада, там знову ця влада і так далі. Тобто ми знаходимося під мікроскопом. Кожна наша дія, кожне наше рішення, воно знаходиться під мікроскопом. З одного боку, це дуже некомфортно. Маю зізнатися, але це з одного боку. Але з іншого боку, і це важливіше, це дуже корисно для справи. Тому що якщо ми дійсно десь не пропускаємося помилки, або, наприклад, ми бачимо, що десь ми би могли зробити краще, ми точно, коли ми отримуємо такий фідбек, коли ми отримуємо такий відгук, ми реагуємо, змінюємо наші процеси, докручуємо наші інструменти, чи то айтішку, чи то юридичний інструментарій, з яким ми працюємо, і на наступну ітерацію ми входимо з покращеним таким підходом до того, як ми вирішуємо цю задачу. І отак ітеративно, з кожним разом ми вдосконалюємо те, що ми робимо і як ми це робимо.
Деякий час тому в телеграм-каналах просто, я не знаю, був суцільний хейт в бік Арсена Жумаділова. Да. Я от тут вам, до речі, я зробила скріни деяких заголовків. Агентство закупок в сфері оборони пишет тендери под одного поставщика. Це перше. І топ-чиновник Арсен Жумаділов наживається на їжі для ЗСУ. Ага. Там були і про паспорти ваших рідних, ніби в них є російські паспорти і так далі. Чи не думаєте ви, що в той момент це було чиєсь замовлення? Ваш бік? Звісно. Ну, Чи дивіться, є? телеграм-канали, ви ж знаєте, да? Це бізнес, який працює за дуже простою моделлю. Чим більше у тебе підписників, тим дорожче коштує розмістити в ньому якийсь пост. І тому ми, звісно, ми бачимо всі ці хвилі, коли вони здіймаються, і у відповідь на яке наше рішення, на яку нашу дію. Тому я точно розумію, з чим реально пов'язані ці вкиди. Да? Вони пов'язані з деякими нашими рішеннями, коли ми, наприклад, коли ми караємо постачальника за поставку неякісної продукції, да? Коли ми накладаємо на нього санкції, йому це дуже болісно, йому це дуже неприємно, він намагається тиснути на мене через такий інструментарій, не розуміючи, що насправді це на мене не справляє жодного враження. От абсолютно точно, жодного. Тому що я знаю, що я от за 10 років своєї публічної діяльності на цій посаді я не взяв, не вимагав жодного хабаря, жодної копійки за весь цей час. І досі, і тут. Тому, коли там щось пише і далі, головне, що я знаю, хто я і чого я дотримуюсь, мене це абсолютно не бентежить. Да? Що стосується, що там щось, під когось і так далі. Деякі речі, на які намагаються бити, вони такі, що дійсно вони потребують пояснень. Тобто, наприклад, там, оці так звані російські паспорти. По-перше, є суттєва різниця між тим паспортом, який виданий в Москві, і тим, який виданий в Сімферополі, так би мовити, паспортом. Да? У Сімферополі це не паспорт. Згідно нашого законодавства, нашого українського законодавства. Цей документ є нікчемним. Він не створює правових наслідків. Він, в принципі, не вважається підтвердженням громадянства Російської Федерації. Це нав'язане громадянство на окупованій території, на тимчасово окупованій території. І дійсно такі паспорти, вони є, напевно, всіх тих людей, які проживають на окупованих територіях. Зараз майже 20% території України є під окупацією. Не виглядає так, що ми їх скоро дуже скоро деокупуємо, а навпаки виглядає так, що там ще кілька мільйонів наших співгромадян, вони будуть змушені отримати оці російські так звані паспорти, а насправді аусвайси. І це означає, що ще більше їхніх рідних, знайомих, тощо тут на вільній від окупації частині України, вони матимуть тоді там в колі своїх рідних і близьких тих людей, у яких ці паспорти є. Мені здається, той кейс із паспортом на той момент дружини і те, що це було підсвічено, це насправді, так воно сталося, що це була, напевно, одна з перших таких публічних дискусій на цю тему. Але мені виглядає, що це буде не остання публічна дискусія на цю тему. Тобто ми тут, ми маємо цю історію продискутувати і припинити оце клеїти ярлики і таврувати людей, у яких у рідних є так звані російські паспорти, бо вони там живуть. Або у них там є щось, що їм там необхідно свої справи вирішувати і так далі, і так далі. Станом на зараз та ситуація, вона для мене актуальна в тому сенсі, що у мене дійсно зараз в Криму живуть мої батьки, у мене там живе брат. Вони не є політично активними, вони не є представниками органів державної влади чи місцевого самоврядування. Вони просто живуть на своїй землі. І, напевно, що треба проговорити, що росіяни, вони дають свої оці паспорти людям, які на той момент прописані в Криму, і які написали відмову від російського громадянства. Тобто, умовно, якщо ви в цей момент перебуваєте в Києві,
А ваша прописка в Криму. Ви не пишете заяву про те, що ви відмовляєтесь від російського громадянства, вони автоматично вас рахують своїм громадянином. Да, це як у Сенцова. Чому його судили, наприклад, як ніби російського громадянина, хоча він ніколи не отримав той російський паспорт, бо він не написав ту відмову, сумнозвісно. Щодо відмови, от якщо ми пригадаємо, 14 рік, я дуже добре це пам'ятаю, 16 березня, так званий референдум, 18 березня вони ухвалюють рішення щодо входження Криму і Севастополя до складу, ну, так мовити, Російської Федерації. І дається місяць на те, щоб всі ті, хто не бажає отримати російське громадянство, написали відмову. Ну, річ в тім, що, по-перше, я на тому етапі взагалі не визнавав їхню юрисдикцію над Кримом. Чому я маю йти у якийсь орган, у якусь установу, яка там уже з триколором приймає від тебе якусь заяву? Я вас взагалі не визнаю. Ви для мене фейк. Ви для мене просто терористи, які захопили оцю територію. Це перше. Друге, це було суто технічно складно зробити, бо там були черги величезні, а цю відмову її можна було написати там, буквально у кількох місцях. І тому от я, наприклад, цей строк, я його пропустив, я так і не написав ту відмову, я ніколи не отримував той паспорт. Але, напевно, якщо колись, не дай Бог, але якщо колись Російська Федерація мене судитиме, то для того, щоб поширити на мене своє законодавство, вона, напевно, мене буде судити, як ніби я громадянин Російської Федерації. Знаєте, коли кримські татари постають на якісь важливі, дуже високі посади, починають одразу шукати оці російські паспорти. Наче всі все розуміють, наче всі розуміють і умови окупації, і так далі, і так далі. Чому, от я зараз апелюю, звісно, що до тієї статті, де звинувачують і Ленура Мамбетова, і Синавіра Сейдхалілєва в тому, що в них є наче російське громадянство, та? Чому це стає, знаєте, такою ніби точкою, на яку можна давити? От чому досі в українському суспільстві це є? Бо не пропрацьоване питання. Да? Тобто немає дискурсу уже усталеного, в межах якого точно би всі розуміли, що на окупованих територіях це взагалі видаються не паспорти, а аусвайси. Що наші люди там, вони не посібники там отих російських окупантів і не колаборанти, а вони їхні жертви, які знаходяться у них, по суті, під контролем у заручниках, і, відповідно, те, що вони там отримують, це все абсолютно нікчемна історія. Да? Цей дискурс, він виписаний у законодавстві, але в ширше суспільство не пішов. Тобто суспільство ще його так не зчитує, не розуміє. І через те, що є війна, всі дуже сильно наелектризовані, всі там дуже роздратовані, дехто вже знесилений емоційно. Такі тригери і подразники, вони дуже швидку таку реакцію викликають. Людина перед тим, як включити своє раціо, вона вже відреагувала емоційно, і потім вона просто стоїть на своїй позиції, яку вона висловила. Тобто, треба це пропрацьовувати більш широко. Я дуже радий тому, що там вчора вийшла стаття вже у Мустафа, і Таміла Ташева, колишня представниця президента України ВРКМ, вони вийшли із позиціями, де вони ці питання прояснюють, але це точно потребує ширшої дискусії. Так, ви також відреагували. Я нагадаю, що до свого попереднього запитання я сказала про ту відому статтю. Я нагадаю, що ця стаття вийшла на «Дзеркалі тижня». Да. Її авторки дуже поважні жінки. Та, вони написали про Міністерство саботажу, про міністерство Рустема Умєрова і про його помічників. Власне, ви тоді відреагували, написали в своєму Фейсбуці і написали, що не має бути в українському суспільстві жодної ознаки ксенофобії. Але, на жаль, вона є. Що ви думаєте з цього приводу? Чому вона досі присутня? Бо ми ж розуміємо, що це на руку лише ворогу. Що це досі не подолані якісь, знаєте, кордони. Ми ніби досі один одному не розкрили, не знаю. От завжди є, знаєте, таке відчуття, що ти постійно маєш щось доводити. Чому досі існує ця ксенофобія і що робити, щоб здолати це? Дивіться, давайте так. Ксенофобія, тобто неприйняття іншого, вона насправді штука, яка досить природня, інстинктивно притаманна людині.
якщо людина не пропрацювала цю історію всередині себе, то якраз таки вона буде її нести далі. А давайте так, чесно, да? Тобто ми всі виростали у середовищі, це не навіть про кримських татар словом, те, що було в Криму, де не дуже толерантно ставились до євреїв, наприклад. Да? Тобто були жарти, поширені різні там шутки, прибаутки, якісь там крилаті вислови, так би мовити. Але потім, коли ти спілкуєшся з євреями, коли ти розумієш, що там люди от такого походження, у них є своя культура, своя релігія і так далі, вони дійсно багато в своєму житті пережили в своїй історії, ти оце все наносне, таке, що є несправедливим, ти його точно прибираєш. І коли ти бачиш, що там людина єврей, у тебе немає якоїсь на неї реакції базово негативне. У тебе на неї є реакція абсолютно нормальна, да? Що вона так само, як ти, громадянин України, чи хто б він не був. Але ти маєш це пропрацювати. Ти маєш дізнатись про ту культуру, про ту історію, з чим вона пов'язана, чому були такі упередження, з чим були пов'язані ті переслідування і так далі, і так далі. Через що вони прийшли, тощо. Те саме стосовно кримських татар. Тобто нам необхідно, і це дійсно наша справа, з цим нічого не зробиш. І просто по замовченню очікувати, що нас будуть всі сприймати і так далі, не варто. Бо ми інші, ми відрізняємось. У нас інша релігія, у нас інша культура, мова. Ми зовні антропологічно, антропометрично, ми дещо, як правило, відрізняємось від українців. Треба пояснювати, що, дивіться, ви народ, ми народ. У вас історія, у нас історія. У вас культура, у нас культура. І вона не гірша, не краще. Інша просто. Інша не означає ворожа. В нашому випадку точно не означає. У нас спільна справа, спільна задача, спільна історія і так далі, і так далі. Тобто цю всю роботу треба її проводити. Не треба брати на віру таке припущення, що все буде добре, нас будуть сприймати, все буде чудово і так далі. А ксенофобія, вона буде притаманна лише там якісь нетиповій, нетиповому колу в межах українців. Ні. Те, що це сталося, те, що вони вжили цей вислів, це теж є свідченням того, що вони на якомусь етапі, і ми на якомусь етапі, скажімо так, розслабились в сенсі того, щоб люди чітко налаштовували свій радар на те, щоб не допускати отакі ксенофобські вислови. І треба над цим працювати. І ми свою роботу провели, мені здається. Да? Тобто там і те, що я написав, і інші наші колеги написали. Це все дуже корисно, насправді, хоч воно їм неприємно і боляче, і вони на це реагували. Але це нормально, що ми на це відреагували. Бо те, що понеслось, коли та стаття вийшла, коли її репостили і писали, наприклад, «Умєра в сарай», або «Оця мафія», «Оці мусульмани» і так далі, станом на сьогодні це припинилось. Бо всі розуміють, що не хочеться знову проходити через те, що вони пройшли, коли вони дозволили собі таке використати. Бо будь-хто, хто буде в бік кримських татар використовувати цю національну карту, наше походження, як ніби це є якимось недоліком, вадою, що нас тепер треба всіх там на предмет чогось оце перевірити і так далі, я завжди буду виступати проти цього дуже відкрито. Бо, в принципі, в 2014 році я сюди виїхав для того, щоб наше знам'я, наш прапор тримати, а не для того, щоб його кон'юнктурно спускати, коли мені це зручно там, і так далі, і так далі. От ви кажете, треба пояснювати, але вже майже 11 років ніби... Все одно треба пояснювати, Надія Ханум. І це ніколи не скінчиться. Я власне, хотіла спитати... Я вас розстрою, так. Да, я хотіла спитати, скільки часу потрібно, щоб це здолати. Вічно. Треба пояснювати. І, до речі, я вам так скажу, це навіть для нас, для кримських татар, це корисно. Бо ми на якомусь етапі теж ми дещо розслабились, в тому сенсі, що нас вже прийняли, знають про депортацію, оце у нас є Мусафір, там всі його люблять і так далі. І ми такі сіли і спочилі. Не потрібно. Треба працювати над тим, щоб, по-перше, нам самим
з'ясовувати більше про себе, про те, хто ми є, якими ми є, що нам притаманно тощо. І далі це транслювати на інших. Це робота, яка не має припинятися. І вона в тому числі має стимулювати нас до того, щоб ми над цим працювали. На цій посаді вам доводилось приймати дуже непопулярні і складні рішення. Будь-яке моє рішення, воно, як правило, когось та зачіпає у негативний спосіб. Тобто хтось очікував отримати контракт. Хтось очікував, що йому по контракту не прилетить штраф, коли він там його не виконує належно. Я розумію, що хтось потім з цим вийде в паблік і почне якось тиснути і так далі. Але я не орієнтуюсь на популярність як на мірило для визначення, чи правильно я ухвалив рішення, чи неправильно. От має бути твій ціннісний, якийсь орієнтир, компас, так би мовити, і ти по ньому це вимірюєш. Якщо ти впевнений, що ти правий, то ти просто це робиш. Ти намагаєшся себе пояснити, намагаєшся роз'яснити, з чим твоє рішення пов'язане. Якщо та сторона його почула, прийняла – супер. Якщо не почула, не прийняла – прикро, але ми все одно робимо те, що ми робимо. Хочу трохи поговорити про вас. Ви мені, от як діяч, як генеральний директор ДОТу, абсолютно зрозумілий. От як людина трошки ні, бо я чула про вас різне, що Арсен дуже веселий, Арсен дуже класний, компанійський, душа компанії, там ще щось. І я ще чула, що Арсен дуже складний. Який ви? Насправді. Як ви себе відчуваєте? Як ви себе інтерпретуєте? Я точно не грустний, тобто точно веселий. І колеги не дадуть збрехати. Я відношусь і до себе з певним, скажімо так, з певною долею самоіронії, так би мовити. Тобто я навіть себе самого не сприймаю надто вже серйозно. Да? Тому я не люблю якось надто, коли все пафосно, коли все прям дуже серйозно, бо, як правило, найтупіші речі в цьому світі, вони робилися з дуже серйозними обличчями. Да? Тобто серйозне обличчя не є гарантом, що ти завжди правий, давайте так скажу. Тому, що стосується, чи я складний, складність моя, напевно, вона полягає в тому, що я дійсно, як правило, я намагаюся самому собі ускладнити те, що я роблю для майбутнього, тобто бачення майбутнього, його напрацювати, спробувати зрозуміти, що я сьогодні роблю для того, щоб туди дійти. Це іноді мені самому не просто сконструювати деякі речі, і коли я намагаюся це пояснити, то я можу іноді звучати складно. Да? Тобто, ми як народ, що ми робимо, куди нам іти, те, все, 30. Я іноді, коли бачу, що люди вже плавляться, я такий, все, ладно, давайте, що там, які там вчора чебуряки їли, нормально, давай ще раз сходимо, поїмо і так далі. От якось так. У вас впав телефон. Так, буває. Як вибираєте команду? От я не знаю, знову ж таки, чи проводите ви особисті якісь співбесіди, бо мені дуже хочеться дізнатися, який ви колега, в тому числі. Бо тут проходив хлопець, в нього, я так розумію, був день народження, і ви навіть співали. Можна про це говорити людям? Так, що ні. У нього дійсно сьогодні день народження. Він у нас у комунікаціях працює, дуже хороший хлопець. Як обираєте команду? Чи вам важливо в першу чергу його якісь особисті якості, цінності, і все таке? Чи вам важливіше його професійні якісь якості? Дивіться, можна зробити з людини професіонала, а з професіонала людину не факт. Тому, перш за все, людина має бути людиною, з хорошими софтами. Що таке людина? Тобто вона ставиться до інших з повагою, в неї є відчуття своєї гідності, і так само вона цю гідність вбачає в інших. Це дуже важливо. Тобто має бути середовище взаємної поваги, має бути середовище, де людям один із одним цікаво, комфортно. Якщо таке середовище забезпечене, то якщо людина базово
от якщо вона не дурна, якщо в неї є схильність до того, щоб вчитись новому, щоб щось дізнаватись, щось для себе відкривати, вона точно навчиться на робочому місці всьому тому, що станом на сьогодні вона може ще не знати. Тому, перш за все, ти дивишся на те, чи людина є людиною, далі ти дивишся на те, які в неї харди. Від того, які в неї харди, ти розумієш, наскільки їй легко чи складно буде зайти на виконання тих чи інших обов'язків. Я особисто проводжу співбесіди з усіма співробітниками, які заходять на наші вакантні посади, навіть якщо це фахівець і між мною і ним або нею ще 2 або 3 навіть ланки, все одно хоча б 5 хвилин я приділяю для того, щоб людину почути. Як воно говорить, що воно говорить, як воно дивиться, як вона себе несе. Як правило, в 95% випадків від мене йде ок, бо це не глибинне інтерв'ю. Я не перевіряю, не тестую і так далі, і так далі. Але в деяких випадках я блокую, коли я точно розумію, що цінність на людину не наша. Напевно, що це буде останній блок. Я б хотіла з вами поговорити про Крим і наш народ, бо мені здається, це дуже важливі питання зараз, бо в момент, коли ми дуже розкидані, хтось в Європі, хтось в Америці, хтось в Криму, хтось на материковій Україні. На ваш погляд, як ми маємо в цих умовах зберігати свою ідентичність і єдність? Це дуже хороше питання, яке, по суті, для нас сьогодні є якірним, воно є ключовим. Якщо ми правильно його сформулюємо і правильно дамо на нього відповідь, то які б не були обставини навколо нас, що б не відбувалося у контексті, ми все одно будемо достатньо стійкими всередині себе, що ми збережемо нашу цю єдність. Тепер, як її вберегти? Моя відповідь тут буде дещо складною, і ми про це з вами говорили до того, як ми почали цей запис. Як на мене, нам необхідно нашу кримсько-татарськість актуалізовувати у відповідності до того, що відбувається в світі і в тих географіях, де ми є. Тобто ми маємо не консервувати її як щось таке, що колись було притаманне нашим дідусям і бабусям, і от вони отак робили. Тобто, наприклад, говорили кримсько-татарською, або ті страви готували, або ще щось. Ми маємо актуалізовувати ці речі. Тобто кримсько-татарська мова, вона має вбирати нові слова. Ми маємо в ній генерувати нові слова. Ми маємо між собою нею класно і прикольно жартувати, говорити тощо. Тобто вона має жити, в тому числі вбирати той гласарій, який зараз притаманний, наприклад, соціальним мережам, якомусь інстаграму, тіктоку тощо. Наша кухня, вона так само, вона класно, що є традиційна кухня, але мені дуже подобається, коли є спроби зробити якийсь ф'южн, якось інакше на неї подивитись, якось її осучаснити, додати до неї якісь я не скажу, як всі ці соуси називаються. Наче вже роблять в Києві. Але це є, це у купі селян і так далі. Тобто, деякі кримські-татари кажуть, це не справжня кримсько-татарська кухня. Вона дійсно не та традиційна у розумінні того, що було колись, але вона сучасна. Сучасна – це не обов'язково гірше, ніж те, що було в минулому. Не треба дивитися на те, що було в минулому, що це золотий стандарт, і далі йде деградація від цього золотого стандарту. От якщо ми так будемо на це дивитись, ми точно нічого не збережемо і не примножимо, і не створимо нового. Треба на це дивитися як на тяглість. Що і там було добре, і зараз має бути добре, і зараз воно має жити. Бо коли ми дивимося на ту епоху як на класичну, це означає, що за визначенням ми не можемо її перевершити. Тобто там все найкраще, воно там залишилось. І пісні найкращі у Саврії Реджепової. І страви були найкращі у прабабусі і так далі. Окей, вони були дуже круті, але зараз мені подобаються, наприклад, деякі пісні у Диляри, Тюкенджи, наприклад. Або, наприклад, страви, як зараз, хтось щось це придумує, теж супер. Тобто ми маємо нашу кримсько-татарськість робити сучасною, релевантною і актуальною. Для того, щоб люди, де б вони не були, вони могли себе співвіднести з нею і відчувати себе при цьому органічно, комфортно. Оцей комфорт нам необхідно забезпечити. Кому нам? Тим людям, які вміють щось генерувати, якісь ці сенси.
в будь-чому, в літературі, в музиці, в кухні національній, в стравах, да? У політичній, в громадській діяльності, у тому, як ми переосмислюємо нашу історію, як ми переосмислюємо нашу культуру і так далі. І так далі. От мені здається, нам треба жити, дихати більш активно, не пробувати себе занурити у нафталін і зробити вигляд, що це хороший модус вівенді, якось ми в капсулі проживемо ще 100 років, а потім, коли стане легше і краще, то ми розморозимось і почнемо жити, от як воно було на тому етапі. Так воно не буде. Я дуже хочу, щоб це інтерв'ю подивилося в Криму. І насправді, напевно, що більше його подивляться в Криму, бо багато наших підписників, вони саме глядачі окупованого нині Криму. Як нам налагоджувати оцей контакт? Як розмовляти не різними мовами, перебуваючи в різних обставинах, дуже в різних насправді? Ми іноді, я чую, що звідси закидають їм там, я не знаю, щось закидають, да? Що вони недостатньо активні, ще щось. Люди з Криму можуть сюди адресувати комусь, да? Наприклад, а ви що там, ви поїхали і так далі. Як нам не говорити з претензією один до одного, а навпаки об'єднуватись? Я думаю, що насправді треба один одного любити. Для того, щоб любити один одного, треба себе любити теж, тобто ставитись до себе з повагою, тоді нам буде легше ставитись з повагою, з любов'ю до інших. У нас абсолютно точно немає причин ставитись якось інакше до наших співвітчизників, які живуть в Криму, і так само для тих, хто в Криму, немає причин ставитись якось інакше до нас. В чому це може проявлятись? В тому, що, наприклад, хай звідси беруть туди дружин, і навпаки, звідти хай невісти сюди приїздять. От якось оцей обмін культурний, оцей обмін інформацією далі, хай він живе і відбувається, навіть попри те, що є окупація, кордони і так далі. Ми маємо один із одним спілкуватися і взаємодіяти у спосіб дуже приязний. Нас не так багато. Я абсолютно впевнений, що ми чудовий народ. У нас класне поєднання степу і моря, тобто двох великих таких макрокультур, да, які так дуже круто заблендились в межах одного народу, в межах кримських татар в Криму. Да? Тобто у нас є що і середземноморське щось, і у нас є щось від великого степу. Це, власне, те, що зараз я намагаюся трошки для себе дослідити, для того, щоб, перш за все, самого себе краще зрозуміти і в цілому наш народ. Так що, мені здається, у нас точно є дуже щось класне всередині нас, що нам необхідно розкривати один в одному. Національна ідея у вашому уявленні. Що це? Національна ідея в моєму уявленні – це зробити так, щоб бути кримським татарином, кримською татаркою, це було би чимось таким, що тобі, як людині, дуже багато додає. Додає тобі плюс 10 до твоєї глибини, плюс 20 до твого світогляду, плюс 100 до твоєї терпимості до інших, плюс 200 до твоєї готовності робити щось чудове в цьому житті. І останнє моє питання – ваше місце сили в Криму? Точно Більбекська доліна, звідки я, напевно, там ті села, в тому числі Бююк-Сюрень, або Танкове, як ви його назвали, там, де школа ця знаходиться. Коли навіть я бачу цю долину, коли я в неї спускаюсь, це ні з чим не порівняне відчуття. Що будете робити, коли приїдете в Крим? Смета Олса, іншалла, буду, напевно, не таким свіжим і бодрим, тому хотілося б все ж таки зреалізувати, що я тоді не встиг у 12-му році, коли я в Крим вже повернувся і хотів там було осісти. Хотілося б розбити сад, так, щоб ті дерева, що я би посадив, дай Бог, і через і 50, і 100 років вони були б корисними для моїх і не тільки нащадків. Çok sağ olunuz. Siz de sağ olunuz.